Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Вітаю, в ефірі «Тернопільська погода». З початком зниження температури обов'язковим доповненням до осіннього образу стають теплі аксесуари. А найчастіше – це красиві шарфи. Крім своєї основної функції, шарф слугує красивим завершенням стильного образу. Найпопулярнішими фасонами цього сезону незмінно залишаються в'язані та оверсайз шарфи. Вони чудово поєднуються з будь-яким верхнім одягом та добре захищають від холоду. Не меншої популярності набули шарфи з кашеміру. Багряні, кремові та шоколадні відтінки прекрасно пасуватимуть осінньому стилю. Одягатися стильно та одночасно тепло можливо. Головне – правильно комбінувати речі та пам'ятати про їхню зручність. Частіше посміхайтеся та не хворійте. В Тернопільській області 3 листопада погода буде дощовою. Температура вночі становитиме 5-7 градусів тепла. Вдень – 8-9 градусів вище нуля. У Тернополі дощ протримається до самого вечора. Температура вночі становитиме 6-8 градусів. Вдень – 8 градусів з позначкою «плюс». Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».